я сам знаю, що мені говорить. Дякую. Якщо будеш говорити, то мене немає. Будь ласка, я знаю, про що мені говорить. Про що? Єгор, мільйони людей мене уповноважили, щоб я говорив. Не заважайте мені говорити. Про скасування депутатів. Шановні українці, шановні колеги, щойно відбулося голосування за Конституційний суд. Перше, прошу звернути увагу, як голосували. Голосувала партія регіонів у змові з олігархічними групами. Те, про що наша команда говорить весь час. Президент Порошенко намагається узурпувати вплив на судову гілку влади. Прийняття цього закону дасть можливість президенту Порошенку завести трьох своїх суддів Конституційного суду. Наступним їхнім рішенням буде перенесення президентських виборів на 20-й рік для того, щоб продовжити термін повноважень президента Порошенка. Це дорога до узурпації влади, це дорога до диктатури. Я хочу запевнити українців, незважаючи на ті корупційні змови, які сьогодні тривають у парламенті, в тому числі і мішки грошей корупційних носять, наша команда стоятиме міцно і не дасть Порошенку узурпувати владу. Друге, щодо аудитора НАБУ. Я хотів би не погодитися з колегою самопомочі, яка розказує, що треба... Прошу зупинитись. Прошу зупинитись. Колеги, я прошу заспокоїтись. Я прошу усіх заспокоїтись. Я прошу розійтись і заспокоїтись. Будь ласка, дайте можливість завершити виступ. Будь ласка, Ляшко завершить виступ. Дайте можливість висловити позицію. Ви не маєте... Послухайте, якщо це демократія, колеги із самопомочі, Олеже Романовичу, я звертаюсь до лідера фракції. Якщо це демократія, коли ви не даєте сказати слова, нам не треба така демократія. Не бийтеся, зупиніться. Зупиніться, будь ласка. Я прошу всіх зупинитись. Підійдіть, зупиніть. Будь ласка, завершіть виступ. Дайте мені закінчити. Олег Романович, не бийтесь, ніхто не б'ється, зупиніться. Олег Валерійович, давайте... Шановні колеги, спокійно, спокійно. Колеги, не бийтеся. Колеги, депутати, шановні колеги, депутати, я закликаю до спокою, раз. Друге, я хочу... Кириченко, помовчіть. Друге, я хочу звернутися до українців. Будь ласка, колеги, увага. Демократія полягає у тому, щоб кожний мав право висловити свою думку. Подобається ця комусь думка чи не подобається? Шановний Єгор Соболєв, якщо ви вважаєте, що демократія – це тільки те, що ви можете говорити і ніхто інший... Все, дякую. І заключний виступ Ященко Сергій. 30 секунд завершити, будь ласка. Я прошу, дайте закінчити. Тому я прошу поважати наше право і мільйони людей, які голосували за нашу партію. Тепер щодо аудитора НАБУ. Фракція Радикальної партії не голосуватиме за аудитора НАБУ, тому що це спосіб президента Порошенка монополізувати вплив на НАБУ. Але водночас ми категорично не згодні з тими, хто нав'язує нам іноземців і зовнішнє управління. Україною повинні керувати українці, а не американці, росіяни чи хто-небудь інший. Тільки ми самі можемо навести ладу. Дякую.